Шановні панове поліцейські, сьогодні у нас свято Національної поліції, свято кожного поліцейського. Свято порядку, свято законності. Український народ делегував вам це почетне право. І кожен із вас давав присягу, клятву, служити та захищати. І я хочу, щоб ви це несли з гідністю. Зараз время, в якому ми всі міняємось. Міняється наша поліцейська структура, міняємось ми самі. І слава Богу, є вже перші позитивні результати. І за це я хочу кожному із вас подякувати і всім загалом. Але хочу також сказати, що у нас ще, нам ще багато предстоїть зробити. Тому що українці гідні того, щоб Національна поліція була на самому найвищому рівні, як це прийнято в найкращих демократіях світу. Тому для нас важливішою оцінкою вашої ефективності буде не відсотки якісь там чи показники, а буде довіра людська. Якщо буде довіра до вас, вона зараз зростає, я цьому радий, то будуть і відсотки, і показники, Сергій Ніколаєвич, все буде. Але довіра понад все. Тому в сьогоднішній день, в сьогоднішнє свято я звертаюся до вас. Цініть цю довіру. Бережіть її. Не ошукайте її. І це край важливо. Я вас всіх вітаю зі святом. Ви молодці на цьому етапі. Дай Бог, будемо і далі йти впевнено.